підтримуєте під час окупації, протягом окупації, єдиний кримськотатарський телеканал. Чи ви ще боретеся за Крим, чи ні, чи як? Я не можу відповісти на це, ну просто не потупив очі, там, я не знаю, там, так правильно українською чи ні, ну просто це така ганьба. Ну, я не знаю, може у вас є, ви людина ближче за мене до літературних слів. Знаєте, пане Айдар, я читав вашу колонку на «Українській правді», зрештою ми разом з дружиною читали, і страшенно якось і розчулені, і обурені. Мені важко пояснити такі речі, вже багато років важко. Я вже ось половину свого життя тільки те й роблю, що пояснюю, намагаюсь пояснити іноземцям дивовижні зигзаги української політики. І, правду кажучи, ну, пояснення є, але воно, на жаль, сумне і якось навіть не хочеться його артикулювати. У мене враження просто, що українську владу нічого, крім власних якихось схем, прибутків і інших якихось операцій не цікавить. Тобто, ну, все, що з цим не зв'язано, що не дає прямого прибутку, воно якось не надто хвилює наших владоможців. Причому це вже багато років, це просто міняються різні ідеологічні упаковки, але суть цієї всієї корупційно-олігархічної влади, вона та сама. Я боюсь, що мало що зміниться найближчим часом, хоча треба, звичайно, добиватися цих змін. Мене більше турбує і більш дивує не так влада, я вже звик до поведінки нашої влади, мене більш дивує, ну, певна апатія українського суспільства. Я це спостерігаю не лише на прикладі каналу АТР, я бачу це подібну реакцію чи відсутність реакції на Бабин Яр, на спробу російських олігархів приватизувати Бабин Яр, впровадити туди свій проект і свій наратив москоцентричний. Це теж ніби українці вважають, що це не їхня проблема, це єврейська проблема. Тут вважають, що це не українська проблема, це татарська проблема. Немає неукраїнських проблем. Все, що в нас і довкола нас, це українські проблеми. І оце дуже важливо. Оце мене більш засмучує, що українці, що от моє суспільство, мої співвітчизники не усвідомлюють, наскільки це все кепсько, наскільки це справді сумно. І, власне, ну, мені трошки бракує оцього голосу моїх друзів, моїх колег, моїх співвітчизників. Ну так, є таке відчуття, хоча останнім часом, останні там буквально там 3-4 дні, я бачу велику підтримку, насправді велику, в соціальних мережах, там люди викладають ролики, не кримські татари, тобто ми це все розуміємо, а люди, які свідомо підтримують нас. Ми ж нікого ні про що не просимо. Якщо ми ж воюємо за Україну, на своєму там кусочки фронта, да, и как бы у нас другого выхода, собственно, нет. Но просто, наверное, знаете, в чем проблема, Микола? В том, что многие люди еще ничего не потеряли. Вот им кажется, что до них еще этот огонь не дошел. Вот он сидит, вот этот вице-премьер или министр какой-нибудь, да, а он же ничего не потерял, по сути дела. И он пишет там, принимает решение по Крыму, по Донбассу, не как человек, который что-то там оставил. Они спокойно поэтому выговаривают такие слова, что россияне, оставайтесь в Крыму после оккупации, живите там с этими татарами, да, ничего, что там я приду и буду 1 из 100, там, или 3 нас будет из 100, а остальные будут ходить там, вот это акать и рассказывать нам, что мы тут черные ходим там и так далее. Они просто живут в другой реальности. Я вот даже тут их сейчас вот в этот момент ничего не обвиняю, но нет ли у вас ощущения того, что просто вот таким отношением мы как-то приближаем к себе большую войну вот на самом деле? Да, ви знаєте, є ця давня приказка про те, що сьогодні прийдуть за комуністами, завтра прийдуть за євреями, післязавтра прийдуть за гомосексуалістами, а потім ще за кимось, а врешті-решт за вами прийдуть. Тобто це абсолютно логіка, яка працює вже багато десятиліть, і вдавати, що до нас черга не дійде, це дуже наївно і, ну, я б сказав, навіть нераціонально. Ну, але українці не дуже відзначалися раціоналізмом, правду кажучи, і що мене от в цій ситуації особливо дивує, що ми постійно нарікаємо, що от Україні не вистачає міжнародної підтримки, що от нас в світі не розуміють, що нас не чують, що от багато країн в Об'єднаних Націях не голосують на підтримку України, не голосують проти, але найчастіше утримуються, намагаються не втручатися в цей українсько-російський конфлікт. От ми обурюємося, що до нас таке ставлення. Але ж наше ставлення, на жаль, теж подібне і до багатьох міжнародних питань, і, зрештою, до наших внутрішніх. От якраз ситуація з кримцями, ситуація з каналом ЕТР є дуже таким добрим прикладом того, як ми
з одного боку вимагаємо від спільноти співчуття, від міжнародної спільноти співчуття і уваги до наших проблем, а з іншого боку самі не виявляємо тієї уваги, яку могли би і мусили виявляти. Оце, власне, це є подвійні стандарти. І от це треба якось долати, треба з себе вичавлювати цю подвійність. Знаєте, Микола, це якась така відверта зневага до України. Знаєте, мені так образливо це. Я просто обурений до глибини душі через те, що я не знаю, як можна так ставитися до своєї країни. Чи може вона для них не своя, для цієї частини? Ось я просто не уявляю, як литовець, наприклад, я багато знаю литовців, там є, звісно, колаборанти якісь там, вони там, їх там дуже мало, по-перше, а по-друге, це такі, маргінали, насправді, Тобто, в цілому, литовське суспільство, воно єдине. Там, вони можуть там один одного навіть ненавидіти там з якихось питань, але щодо питання безпеки, там, в доброму сенсі, русофобії, там, захисту від Росії, там, не знаю, постійної готовності до спротиву тощо, в них тут немає просто розбіжності. Ми ж готові пересваритися на кожному кроку. І, звісно, цим можуть користатися росіяни. Звісно, можуть. А це, знаєте, ця ганебна історія, що кожна наступна новина для мене як просто новий номер в цирку. Ось там у п'ятницю, здається, я прочитав новину, що міністр з питань окупованих територій, реінтеграції, надіслав листи до посольств країн так званої G7 з проханням допомогти кримсько-татарському телеканалу ОТР. Тобто, у мене в кишені є гроші, які передбачені кожен рік були на підтримку телеканалу АТР. Це дуже невеликі гроші. Навіть не те, що для України, для Сомалі вони невеликі, як для держави. Тобто це навіть обговорювати там не треба. Це просто порівняйте з будь-чим і стане все зрозуміло. Це для телебачення, це просто, сам просто мінімум необхідного. Так? Для мовлення просто, для роботи і мовлення. Тим більше для телебачення у вигнанні, як ми в своїй країні. І ось він, такий найхитріша людина така, в нього в кишені гроші є, він віддавати, я цим чортам їй не віддам, але ось до цих лохів я піду скажу їм, давайте там тут гроші мені, це ж просто ганьба, вони ж все знають. Вони мене намагаються там оманути, там когось, це ж не всі дурні навколо, це така ганьба для країни, це гірше за анекдот, просто виглядає. Знаєте, Дар'я, вони вже 30 років намагаються бігати між крапельками. Ви пам'ятаєте нашого першого президента, потім другого, третього, і от всі вони чомусь вважають, що між крапельками якось пробіжать. І от вони оце бігають, і, на жаль, країна не розвивається. Ми якось все глибше поринаємо в якесь таке болото, оце євразійське. А ще тут Росія сприяє цьому всьому. І те, що ви кажете, воно справді надзвичайно сумно, бо я розумію, що неспівмірність цих коштів, я розумію, що вартість утримання такого каналу – це кілька автомобілів для адміністрації президента. Це політичне питання, Микола, це політичне питання. Ви бажаєте чи ви не бажаєте? Якщо ви не бажаєте, ви вигадуєте нові умови, заперечення, застереження. Просто це цирк якийсь ганебний. Я, знаєте, використовуючи ваш образ, я навіть здогадуюся, чи ці краплі і від кого вони, між яких цих крапелек вони всі ці роки бігають. Вибачте. Дякуємо дуже, пане Микола. Чохсагол нас за підтримку. Чохсагол. Микола Рябчук був з нами на прямому зв'язку.